Більше ніж 750 злочинів, вчинених військовими РФ, зареєстровано лише в облпрокуратурі Хмельницької області. Попри те, що бойові дії тривають за сотні кілометрів, люди, які втекли від війни, тобто переселенці, зі своїми проблемами звертаються до правоохоронців за місцем тимчасового проживання. Оскільки на території області є ряд переселенців, переміщених осіб, які тікають від війни, зупиняються у нас і відповідно звертаються до органів національної поліції, як і по всій Україні, ми реєструємо воєнні злочини, злочини Російської Федерації. Це стаття 110, стаття 438 Кримінального кодексу. Люди звертаються з приводу руйнації їх будинків, втрати зв'язку зі своїми родичами, загибелі їхніх родичів тощо. Ми, звісно, на це реагуємо. Розслідують же ці правопорушення за місцем їх скоєння. Разом з тим, на Хмельниччині є і свої злочинці, які пов'язані з агресором. Окремі справи вже й дійшли до суду та отримали вироки. Зареєстровано ряд злочинів проти колаборантів, так званих, за статтею 111 значком 1. Органи національної поліції, вже 5 кримінальних проваджень скеровано до суду, вже 3 осіб засуджено. По 2 судові розгляди тривають. Ще один сплеск правопорушень, кількість яких різко зросла у перші тижні війни, пішов на спад. Це ДТП. Тоді люди в паніці емігрували на захід. Зараз ситуація стабілізувалася і аварій відчутно поменшало.